Оце таке сьогодні вловив. З 5 ранку має такий улов, показує рибалка Олександр. Сьогодні для підсилення взяв із собою більше рибацьких прилад. Кормушка і два крючки. Від сьогодні, додає чоловік, усі заборони та обмеження в нерестовий період для рибалок-любителів знімаються. До цього займатися рибальством можна було лише так. На один крючечок з одною удочкою, пожалуйста, відпочивайте, все. Нерест тривав з 11 квітня по 20 червня, каже головний інспектор рибоохоронного патруля Володимир Драй. Нині рибалити можна, як і раніше, з дотриманням вимог любительського лову. Рибакам-любителям дозволяється ловити рибу на вудки всіх типів, не більше 5 та спіні. Вилов риби не більше 3 кілограм. Усе, як і минулі роки, кажуть рибалки. Єдине, що човнів на Дніпрі не бачили від початку березня. Навіть до кінця запрета вже рибаки десь на лодках вже їздили. Потрошку, але було. А зараз жодної. Жодної. Сьогодні закінчився цей нерест і жодної лодки нема на Дніпрі. Ловити рибу з човна заборонено, додають у рибоохоронному патрулі. На це є спеціальне розпорядження військової адміністрації. Слід зазначити, що даним розпорядженням і заборонене любительське та спортивне рибальство та промислове рибальство на період воєнного стану, крім ділянок в межах міста, тобто в межах населених пунктів, а також дозволених ділянок органами рибоохорони. Та в такій забороні рибалки-любителі бачать лише позитив. Цей рік для риби, це я не знаю, вона дуже довольна. Ніхто її сітками не турбує, ніхто там човни не випускають. Вона добре однерестилася і добре, і років через 5 у нас буде той ляж буде, що колись був. По 30 червня ще триває нерестова заборона на вилов раків у всіх водоймах Черкащини, а до 10 липня – риби у придаткових водах. Вікторія Гончарук, Олександр Кулик. Новини на Суспільному. Черкаси.